Мажоритарка в українських умовах – це абсолютне зло. Знаєте, будучи сам мажоритарником, я знаю, на які кола пекла має пройти нормальна людина для того, щоб обратися, власне кажучи, в Верховну Раду, і потім наскільки складно лишатися тут нормальним, всередині будучи мажоритарником. Головні гріхи мажоритарної системи – це підкуп виборців за кошти самих виборців. Тобто дають держави субвенції. І депутати, які обирались по тому чи іншому округу, просто роблять для людей якісь там дрібні речі, якісь комп'ютери купляють, а подають, нібито вони за свої кошти зробили, що він от хороший такий депутат. На превеликий жаль, більшість мажоритарників, відсотків 90 сьогоднішньому в парламенті, це люди, які просто купили свої округи, так? А тепер відпрацьовують в Верховній Раді, роблять все, що хоче від них виконавча влада, і відбивають свої так звані інвестиції. Чому я вважаю, що мажоритарка – це погано? Тому що за дуже невеликими виключеннями більшість депутатів, які приходять до парламенту за мажоритарними округами, це в основному ті люди, які приходять за рахунок підкупу та адмінресурсу. Мажоритарна система сьогодні використовується, для, як правило, для адміністративного тиску, для підкупу виборців, для того, щоб можна було протягнути на той чи інший мажоритарний округ заздалегідь відому особу. І всі маніпуляції і технології, які влада застосовує, широко відомі. Я два рази був обраний народним депутатом на мажоритарному окрузі, на тому самому мажоритарному окрузі. І я можу відповідально заявити, що на сьогоднішній день ця система, вона себе вижила. І Україна потребує нової виборчої системи, а саме пропорційної, з відкритими списками. Українська мажоритарна система – це сама спотворена мажоритарка, яка може бути тільки існувати в світі. Мене запитують завжди, якщо немає мажоритарки, то людина не прив'язана до людей. Ні, навпаки, при відкритих партійних списках люди прив'язані до виборців і прив'язані до свого кандидата, тому що саме кількістю голосів кандидат завдячує виборцям, які за нього голосують. Ми дуже багато чуємо про гречку, ми дуже багато чуємо про підкуп виборців. І саме це робиться саме завдяки українським мажоритаркам.